Графічний дизайн, живопис та архітектура. 23 грудня у Палаці культури і мистецтв відбулося відкриття творчої виставки від школи дизайну «Арт і дизайн 3.0». Це як планова презентація робіт учнів школи дизайну. Цього року ми представили як молодших з малювання, так і старших з малювання і підлітків з напрямку дизайну. Таких напрямків, як дизайн одягу, архітектура і графічний дизайн. Ми хотіли зробити це в цікавому форматі для того, щоб зацікавити дітей і спонукати їх до творчості ще більше. Тому ми організували такий і фуршетну частину, і інтерактивні частини для дорослих, і відвідувачів міста Мукачева, так само і проживаючих, і батьків, щоб зацікавити як і їх дітей, так і їх. Прийти, спробувати щось нове для себе. Мета виставки – заохотити мукачівців займатися творчістю та всебічно розвиватися. Вікова категорія – від 5 років. Тобто зліва від мене представлені роботи дітей від 5 до 11 років. Це є молодша група, яка ходить на малювання. Тобто всі малюють на полотнах. І старша група, тобто від 11 років до там, і старші – це вже 30 років, 35, представлені на коридорі. Потім підлітки. Це від 11 до 16 років. Це напрямок дизайну. Пані Сандра каже, молодь цікавиться майстер-класами з дизайну та живопису. Після виставки до нас приходили учні наші, підходили до нас і так дякували нам, так казали, так цікаво, дуже дякуємо за те, що провели нам курс, ми дуже багато чого дізналися і вони такі творчі, натхнені і готові рухатись далі. Дуже багато хто приходить, вони просто розслабитися. Але часто таке буває, що приходять розслабитися, а виходить так, що ще більше себе напрягають, думають, як краще, чи так намалювати. У нас є і арт-терапія, і різні такі цікаві напрямки, що приходять просто розслабитися. Під час малювання діти і грають, і вчаться одночасно. Вони навчаються порівнювати предмети, тренують пам'ять, розвивають пізнавальні процеси, такі як увага та уява. Моторика рук – це якщо менші діти. Хороша пам'ять, спокійні стають. Але кожному підходить своє, ми ніколи не змушуємо там ходити на наші гуртки, якщо там не подобається дитині. І тому ми не беремо, наприклад, з малювання там цілу групу якусь набираємо там на місяць. У нас поразові уроки, тобто дитина приходить, пробує, подобається. Продовжує навчання. Не подобається, не проходить теж. На виставці під час благодійної ярмарки, де кожен бажаючий міг долучитися до збору коштів для військової частини А4152, вдалося зібрати 8760 гривень. За отриманим запитом від командира військової частини А4152, за ці кошти було придбано бензопилу та 20 тренувальних турнікетів.